Хмельницькій тергромаді запрацював портал «Електронна реєстрація в заклади загальної середньої освіти». Яка процедура подання документів? Темпи обміну ламп на Хмельниччині знижуються. Скільки енергозберігаючих ламп залишилось видати? Як на Хмельниччині відновлюють житло для переселенців? Сьогодні, 17 квітня, в Хмельницькій тергромаді запрацював портал «Електронна реєстрація в заклади загальної середньої освіти». Заповнення онлайн-заявок для зарахування дітей до першого класу, за словами виконувачки обов'язків директора міського департаменту освіти та науки Ольги Кшановської, триватиме до 31 травня. Залишається по законодавству умова першочергового зарахування. Це ті діти, які проживають за територією обслуговування даного закладу, або, наприклад, батьки працюють в даному закладі, або навчаються старші братики або сестрички, або підпадають під пільгову категорію, наприклад, внутрішньопереміщені особи, або діти, батьки, які зараз воюють, або захищали територіальну цілісність, або діти загиблих наших героїв. До 1 червня ми працюємо з територією обслуговування, тобто з першочерговими заявками. Далі, з 1 червня ми оприлюднюємо вільні місця, і відповідно тоді відбувається зарахування в другу чергу, якщо, наприклад, є вільні місця. Після опрацювання електронних заявок в особистому кабінеті або телефоном, розповіла Ольга Кшановська, батькам призначать дату подання паперових документів. До початку навчального року вони приносять також довідку дитини про допуск до занять і картку щеплень. Цього року до першого класу планують зарахувати до 4 000 дітей. Серед полонених, яких Україна повернула 16 квітня на Великдень, є двоє військових з Хмельниччини. Про це повідомила директорка департаменту інформаційної діяльності Хмельницької ОВА Інна Михайлова. Обмін відбувався протягом останніх днів у декілька етапів. Повернули 130 наших людей. Це хлопці, які потрапляли в полон на Бахмутському, Солидарському, Запорізькому та Херсонському напрямках. Хмельничанка Ірина прийшла до 7-го поштового відділення «Укрпошти», що в обласному центрі, щоб обміняти лампи розжарювання на енергозберігаючі. Каже, перед цим ніде не реєструвалась. Попросила родина, я поміняла на свої прізвище, і родина попросила, вони не мають можливості приїхати, замінюю їм, відповідно. Ну, енергозбираючи, вони реально економлять електроенергію, вони реально просто менше кіловат світла беруть взагалі в місяць, якщо ви дивлячись на комунальні послуги за місяць. Поштове відділення номер 7 у Хмельницькому у трійці лідерів з обміну ламп в області, розповідає заступниця начальника відділення Наталія Коваль. Тут обміняли найбільше ламп у Хмельницькому – понад 13 тисяч. В нашому відділенні саме активно міняли, бо в нас лампочки завжди були в наявності. Нам не треба було їх далеко вести, нам зразу їх поставляли зі складу і ми їх обмінювали всім, хто приходив. В дії, без дії. Зараз менше вже ажіотаж спав, вже чоловік 50 до 100. Листоноші носять своїм пенсію і також беруть доставку, котрі люди не ходять, вони беруть в них документи і їм приносять на дім, доставляють, щоб вони теж могли поміняти. 754 тисячі ламп розжарювання обміняли на енергозберігаючі на Хмельниччині з 29 січня цього року, каже директор хмельницької філії «Укрпошти» Микола Громов. За його словами, кількість відділень, в яких можна буде обміняти лампочки на Хмельниччині, поступово скорочується. Точної дати, скільки триватиме, ніхто поки що не знає, але на даний час ми активно обмінюємо наші лампочки у 250 відділеннях. Це є і пересувні, і стаціонарні відділення. В самій програмі в нас прийняла участь 348 відділень. На даний час в нас скорочується кількість відділень, які обмінюють ці лампочки, тому що попит на обмін падає. І ті відділення, де найменша кількість активного обміну, ми скоротили. Заступниця начальника поштового відділення Наталя Коваль фасує лампи розжарювання. 10 штучок складаємо, і щоб легше було їх рахувати. Лампочки, які ми забрали розжарювальні, рахуємо, складаємо в ящики по 200 штук, підписуємо, яке відділення, і здаємо їх на утилізацію. Мільйон ламп розжарювання, які обміняють у відділеннях «Укрпошти» Хмельниччини, утилізують, розповіла начальниця управління Департаменту природних ресурсів та екології обласної державної адміністрації Ірина Кліпацька.
Строки виконання даної послуги до 20 грудня 2023 року, згідно вимог тендерної документації. Станом на сьогодні триває період кваліфікації переможця. З обласного бюджету виділено станом на сьогодні 750 тисяч гривень. За словами Миколи Громова, для обміну залишилось майже 224 тисячі енергозберігаючих ламп. Найбільша кількість, яких ламп залишилось, це ось таким маленьким цоколем, так називаємо Е14. А великі з великим цоколем, вони користуються більшим попитом, їх більше обмінюють. Для обміну ламп потрібно було 5 ламп розжарювання робочих і ідентифікаційний код та паспорт. На даний час пріоритет віддається тим, хто зареєструвався в дії, але дехто, хто зареєструвався, на жаль, не приходять, тому ми обмінюємо і лампочки так, хто до нас приходить. Наталя Сідова, Віктор Кривий, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. Оце така двохкімнатна, скажімо так, прохідна опція. Тобто є одна прохідна кімната, одна непрохідна. Ми так уявляємо, що це там дитяча, там двоє дітей і батьки тут могли би жити. Співзасновниця проєкту «Кохати» дизайнерка Тетяна Пашинська показує приміщення колишнього гуртожитка у селі Зіньківці поблизу Кам'янця-Подільського. Так виглядає воно після ремонту. Його робили та планували волонтери проєкту, розповідає Тетяна Пашинська. Житло створили та облаштували для людей, які втікають від війни. І ми, наприклад, можемо в таку однокімнатну поселити дві бабусі, в двокімнатну, яка прохідна, ми можемо поселити там спільну сім'ю, наприклад, або там батьки з дітьми, є, наприклад, трьохкімнатні, двокімнатні. Заселяти людей планують найближчим часом, каже Тетяна Пашинська. В одну з кімнат екстрено розмістили вимушеного переселенця із Авдіївки Едуарда Хижняка. Чоловіка евакуювали волонтери на початку квітня. Едуард розповідає, житло його знищили російські військові. Розбили все, 80%. В підвалі жили, на вулиці топили там. Картошку там, рис, макарони, що треба, то повбивало многих. Тетяна розповідає, тут поселять 250 людей. Для таких компактних місць проживання спеціально проєктували меблі, які легко розбирати, складати та перевозити, розповідає Тетяна Пашинська. Зокрема, створили стіл, який розкладається, та ліжко, що підходить за висотою стільця. Можете і за робочим столом працювати з ліжка. Ці штуки всі розбираються, вони є на стропі, тобто окремо є оця деталь колона і стовпчик. Тобто це все розбирається, складається елементами компактно. Для мешканців гуртожитка кухні будуть спільними. Їх є дві на поверх. Кухні також переробляли, говорить Тетяна Пашинська. Укомплектували електротехнікою. Є дві мийки, є дві варочних поверхні, три холодильника. І приїде ще всяка побутова техніка. Всі двері та вікна замінили на пластикові, каже Тетяна. Фотобудівлі до ремонту розвісили у відремонтованих приміщеннях. Тут на одному з вікон, наприклад, у нас навіть росло дерево. От ви бачите, який стан був вікон, воно просто все валилося і стіни так само. Ремонтні роботи виконували волонтери та майбутні мешканці за соціальну плату, говорить Тетяна Пашинська. Так працює Олексій. Чоловік розповідає, переїхав із сім'єю до Кам'янця-Подільського із Харкова на початку повномасштабної війни. Зараз Олексій реставрує та фарбує меблі на балконі. Раніше виконував ремонтні роботи всередині будівлі. Демонтаж робили, зривали старі обої, старий лінолеум, ранили поли, що там далі. Ламали санвузли, потім будували нові санвузли. Площа, яку відремонтували тут, 3200 квадратних метрів, розповідає керівник проєкту «Кохати» в Кам'янці-Подільському Олексій Садовий. Чоловік каже, які роботи були найзатратнішими. Штукатурка, шпаклювання і це фарбування, це лінолеум. У нас 14 блоків на поверсі, 4 поверхи. Тобто блоки в нас є однокімнатні, є двокімнатні, є трикімнатні блоки. Проєкт «Кохати» реалізують за гроші міжнародних грантів, розповідає Тетяна Пашинська. Деякі меблі використані та нові передали безкоштовно члени команди з-за кордону. Загалом ремонт та облаштування житла обійшлися в 25 мільйонів гривень, розповідає Олексій Садовий. Якщо відкинути зовнішні мережі, не враховуючи бюджет, який був витрачений на це, на квадратний метр цієї будови складає приблизно 170 євро.
На першому поверсі є місце для спільного простору, магазину та амбулаторії, каже Тетяна Пашинська. За її словами, у самому приміщенні роботи практично завершені. Зараз ремонтують фасад будинку. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. Крашенки, є яблука, є консервація, є солодощі. Оце ми все передаємо нашим хлопцям. Волонтерка благодійного фонду «Волонтери Летичівщини» Галина Користіна показує смаколики, які передають сьогодні українським військовим на фронт. Тут, зокрема, є великодні паски, подарунки ручної роботи від дітей та ліки. Ми збираємося тут в волонтерському центрі і по домах. Допомогу, зокрема, випічку та тушкованку передає військовим колектив та батьки вихованців Летичівського закладу дошкільного освіти Центру розвитку дитини «Калинонька», розповідає його директорка Марія Качанюк. Тушковану капусту, тушковану гречку з м'ясом, печемо пироги, випікаємо рогалики, наші дітки малюють, наші дітки виготовляють листівочки з привітанням для наших захисників. Смаколики від волонтерів Летичівщини забирають проїздом, розповідає член церкви Святої Трійці Олександр Боровик. Уночі він передасть продукти волонтерам, які їдуть на передову. Ми разом співпрацюємо також з церквою Світлого Христова з Кам'янця-Подільського. Вони завтра зранку приїжджають, ми догружаємо бус і на Донеччину їде нашим хлопцям, нашим захисникам допомога. Це сюди можна? Сюди. Да. Зараз. Ставте з краю, а тоді поставлю. Так, да, я так тут пристрою. Благодійний фонд «Волонтери Летичівщини» почав діяльність з 2013 року, розповідає голова правління фонду Петро Шуляк. Тоді надавали допомогу учасникам Майдану. З початком війни Росії проти України допомагали продуктами харчування та спорядженням військовим із Летичівської громади. Тоді щомісяця возили допомогу самі. З повномасштабною війною доєднуються до інших організацій та передають продукцію військовим частіше, каже Петро Шуляк. Зараз у нас просто налагоджено, що ми кожний тиждень відправляємо допомогу нашим захисникам. Ми співпрацюємо з школами, садочками, які нам постійно привозять допомогу, сіл там, школи організовують. Привозять нам постійно цю допомогу, ми вже далі розподіляємо. Надійшла з Республіки Польщі, через наших волонтерів. Це у нас тут, бачите, сухі овочі, морква, бурячок, сельдерей. Це ми використовуємо його для приготування сухих борщів. Зараз до фонду доєдналися 40 людей. Волонтери Летичівщини мають підрозділи, кожен із яких працює для фронту, говорить Галина Користіна. Це на всі підрозділ маски, які в'яжуть сітки. І ще там жіночка є, отакі робить подушечки, щоб хлопцям було м'ягеньке. Вони якраз такі зроблені. Йде такий процес. Одні плетуть сітки постійно, ті робили там тушонки різні, і рибні, і м'ясні. Хтось свічки ми постійно передавали копні, другі нас підрозділи варяти буржуйки. Волонтери роблять домашню консервацію, передають також городину, каву та чай. Виготовляють окопні свічки, каже Петро Шуляк. А нам немає можливості розслабитися, до нас постійно приходять і кажуть, ми хочемо допомогти, а ми мусимо далі вже це робити. Тут, скажем, ми вже хочемо, щоб ми були б не потрібні волонтери, вже, щоб, знаєте, щоб це все закінчилося, всі чекаємо, надіємося на нашу перемогу. Петро Шуляк говорить, волонтери не втомлюються допомагати українським військовим, робитимуть це аж до перемоги над ворогом. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.